20 вересня в Мукачеві відбувся щорічний футбольний турнір серед команд навчальних закладів області. Спортивне дійство присвячене пам'яті нашого земляка, колишнього директора Мукачівського професійного аграрного ліцею Михайла Данканича, відзначило вже 28-му річницю. Ми його проводимо для пропаганди футболу серед молоді області, також шанування пам'яті Михайла Михайловича, колишнього нашого директора ліцею, і, звичайно, визначимо переможця цього турніру. Привітала учасників турніру і сестра Михайла Данканича. Я дуже дякую всім, що ви так зібралися тут і в такий гарний сонячний день сьогодні. Але цього би не було, якби, звичайно, Василь Васильович Ковбаско не був на чолі цього організаційного турніру. Михайло Михайлович Данканич, ім'ям якого назвали цей турнір, був хорошою людиною та відмінним педагогом, кажуть у ліцеї. Він віддавав себе повністю дітям, він своїх дітей не мав, він зранку від 7 годин до вечора, до 8, до 6 був на роботі. Багато зробилося, майже весь новий комплекс побудований зараз, де ми навчаємося, це за його зусиль, нервів і винахідливості. Крім того, я повинен сказати, що там, де ми зараз навчаємося, то було озеро, де не так давно, то все було, робота зроблена педагогічним колективом учнівським разом під керівництвом Михайла Михайловича. Він навіть помер на своєму робочому місці. Привітати гравців та вшанувати пам'ять Михайла Данканича прийшли чимало людей. Серед них і колишні учасники турніру, і випускники Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Данканича. Я хотів, щоб молодь розвивалася, показували хороший футбол, зарекомендували себе як хороші гравці, тому що дійсно наше училище – це кузня футболістів на Закарпатті. Перший раз я прийняв участь 28 років тому назад, я ще й грав у футбол. Ну, в принципі, я зараз граю, просто вже перейшов в категорію ветеранів. На жаль, цей турнір ветерани не приймають участь. Відрізняється тим, що дуже багато учасників. Раніше приходили 3-4 команди, а потім все більше і більше. І ну, цей турнір уже такий набув, як кажуть, славу, і всі мають бажання приймати йому участь, тому що він проводиться на хорошому рівні. За звання кращої футбольної команди цього разу змагалося 7 команд із різних навчальних закладів Закарпатської області. Важко в тому, що гра скорочена, 15 хвилин лише. Ну і то це. Звісно, що задоволений, типу, поіграти в футбол – це добре. Типа для удовольствия прийшов поіграти, так і за училище прийшов поіграти. Гра пройшла чудово, суперник був сильний, достойний. Для общого розвитку команд, можливо, побачать когось із ігроків і візьмуть у вищу лігу. Тут всі ну, грають між собою, дружать, спілкуються. Ну, да, наприклад, я тут ну, давно грав в футбол, я тепер зустрів тут своїх давніх друзів, давно не бачились. Проте, як і в будь-яких змаганнях, так і в цьому турнірі повинен бути переможець. Цього року перше місце за командою Мукачівського центру профтехосвіти. На другому місці – команда представник Мукачівського торгівельно-економічного коледжу. Третіми стали гравці з Мукачівського аграрного коледжу.